До гирьового спорту прийшов під час навчання на рятувальника у Львові, говорить Микола Шалан. До цього в шкільні роки шукав себе в різних видах спорту. Гирьовий, каже, має прикладний характер. Завжди вважав і стояти на тому буду, що фізичний розвиток є однією з найважливіших якостей рятувальника, адже в кожну хвилину від рівня твоєї фізичної підготовки може залежати чиєсь життя або здоров'я. Коли повернувся служити до рідного Теофіполя, став займатися у місцевому спорткомплексі в разового чемпіона світу з гирьового спорту Василя Михайлінчика. Тренер Миколу характеризує як цілеспрямованого спортсмена. Прийшов, попросився попробувати себе в гирьовому спорті. І я завжди нікому не відмовляю. І в процесі бачу, що він талановитий, що в нього є мета. Саме основне. Микола Шалан здобув першість на чемпіонаті Європи з гирьового спорту, виконавши ривок 32-кілограмової гирі з довільною зміною рук протягом 12 хвилин. Його суперниками у ваговій категорії до 95 кілограмів, розповідає, були спортсмени із 16 країн Європи. На цих змаганнях він також здобув звання майстра спорту України. В час російської агресії також вважав це своїм обов'язком підняти прапор України на міжнародній арені, вийти з ним на п'єдестал і знову ж таки виступати в футболці збірної України. Для мене це було дуже великою честю. Зараз 22-річний Микола Шалан служить начальником караулу в пожежно-рятувальній частині Теофіполя. Стати рятувальником, говорить, було мрією його дитинства. Професія важка і психологічно, і інколи фізично. Але поруч є підлеглі, вірні товариші, колектив, який завжди підтримує, не дасть, тобто, впасти духом. В родині Микола перший рятувальник, розповідає його мати Наталія Шалан. Завжди каже, хотів носити завжди погони, мати форму і бути струнким, підтягнутим. Зараз, каже Микола, його головна спортивна мета – здобути перемогу для України вже на чемпіонаті світу з гирьового спорту. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.